Найактуальнішими новинами четверга, 16 квітня, ми вже готові поділитися. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Гроші на порятунок. Село Твинський, Солорудник. Серед білого дня знову стрілянина. Вдома чи до церкви. Плани на Великдень. Не сакурами єдиними. Тюльпанові насадження. Незмінні традиції. Випікання Пасхи. Розпочинаємо випуск з повідомлень від Міністерства охорони здоров'я в Україні. Станом на 9.00, 16 квітня зафіксовано 4161 випадок коронавірусної хвороби COVID-19. З них 116 летальних, 186 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 397 нових випадків. На Закарпатті діагноз підтверджено 116 особам. З них 23 медичні працівники. Протягом минулої доби летальних випадків у краї від COVID-19 не зафіксовано. На Закарпатті хворих на коронавірус почали приймати до обласної лікарні імені Новака, оскільки обласна інфекційна лікарня заповнена. Проте, якщо обласна інфекційна лікарня забезпечена всім необхідним, то обласна імені Новака потребує елементарно засобів захисту. Почала приймати хворих уже обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака. Там засобів поки що є значно менше, як в обласній інфекційній лікарні, але ми також очікуємо те, що вони будуть поповнюватися кожного тижня. Очільниця департаменту каже, гуманітарну допомогу отримують від президента, а також від волонтерів та благодійників. Щодо тих закладів, які абсолютно не приймають планово, не будуть приймати ковід-хворих, це наразі поставлено завдання кожному закладу індивідуально забезпечувати себе. Тим більше, що ніхто не відміняв ці накази Міністерства охорони здоров'я, що кожен заклад має мати мінімум 10% свого резерву на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, це як медикаментів, так і засобів індивідуального захисту. Як забезпечені засобами захисту лікарні іншого рівня, ми розповідали неодноразово і стежитимемо і надалі. Про це розкажемо у наступних випусках новин. Сьогодні Закарпаття відвідав президент України Володимир Зеленський. Була інформація, що в ході зустрічі представлять нового голову Закарпатської ОДА, проте з невідомих причин цього не відбулося. Разом з тим, в ході зустрічі гаранту продемонстрували військове містечко в Мукачеві. Президент оглянув кухню, їдальню, а також житлові приміщення, казарми для проживання, де розмістять військових 128-ї бригади. Володимира Зеленського запевнили, до повернення бригади у травні все уже чекатиме на військових. Окрім того, відвідав очільник держави і полігон в Оріховиці. Додамо, що прес-служба президента цю поїздку не анонсувала. Україна повернула 19 своїх громадян, які перебували в неволі на тимчасово окупованих територіях. Обмін полоненими за форматом «всіх на всіх» між Україною та Росією пройшов сьогодні вранці. Більшість бранців, яких вдалося повернути, студенти або пенсіонери, яких сепаратисти звинуватили у шпигунстві на користь СБУ. Також варто зазначити, що у ці списки не включені кримчани. Зараз першу частину наших громадян України вже звільнено. Це частина, яка перебувала на тимчасово окупованій території Донецької, частково Донецької області. Зараз проводиться дії, щоб звільнили ще частину людей саме з Луганської частини України, тимчасово окупованої, на жаль. Але прийде час, і все ми повернемо. Перш за все, як ми говорили, ми повертаємо всіх і в рамках і мінських домовленостей, і в рамках домовленостей наших у нормандської четвірки. Ми звільняємо всіх. Додамо, що через те, що на окупованих територіях зафіксовані випадки COVID-19, а окупаційна влада не надає точної інформації про масштаби його поширення, всі звільнені українські громадяни мають пройти обов'язкову обсервацію. 13 квітня на позачерговому засіданні Верховна Рада України прийняла рішення збільшити фінансування програми, яка стосується Солотвинського солерудника. На що спрямують більше 5 мільйонів гривень, дізнавались мої колеги. Солотвино – українське селище на кордоні з Румунією. Це місце колись славилося своїми соляними шахтами. Свого часу ці шахти були затоплені. Можливості все відновити немає. Причини банальні – нестача фінансування. Було затоплено до такої степені, що возобновити роботи стало невозможно. Коли ми сюди приїхали, то вже в міністерстві созріло рішення. Треба ліквідувати те, що є,
А если думать строить шахту, то это надо по новой делать изыскания, смотреть и делать. Проте після прийнятого рішення ліквідацію так і не розпочали. Ба більше, цей процес затягнувся і до сьогодні. А здесь 7 лет я не могу начать ліквідацію. Я не говорю, що виконати якісь роботи. Я не можу почати ліквідацію. Очень тяжела процедура. Знаємо, як робити. Є люди, є все. Но ми ніяк не можемо вибити фінансування. 13 квітня на позачерговому засіданні Верховна Рада виділила 5,6 мільйона гривень на коригування проєкту ліквідації та екологічної реабілітації території впливу гірничих робіт ДП «Солотвинський солерудник». Тому що проєкт, який ізготовлений у 2012-2013 году, в цінах 2012 года, на сьогоднішній день, ну ви представляєте, я сьогодні найму кого-то подрядчика виконувати якусь роботу в цінах 2012 года. Що стосується проведення робіт у рамках програми, то про це наразі не йдеться. Фінансування проєкту на цей рік передбачає лише утримання підприємства. На виділені кошти планують відкоригувати проєкт під нормативні акти та фінансові розцінки цього року. Якщо це вдасться зробити, можна буде говорити і про виділення коштів для відновлення соляних шахт. Якщо ми в цьому році пройдемо, а це тяжела, опять же, процедура согласування со всеми этим самым, кроме того, и ТЭО, и проект должны пройти Держбудэкспертизу в Киеве. Это тоже тяжелая процедура. Но если мы это сделаем, мы на следующий год в заявке можем уже просить порядка там 30-35 миллионов на выполнение работ. Можем уже объявлять тендера на работы, уже придут какие-то подрядчики, которые выиграют тендера, уже будут выполняться какие-то работы, то есть начнется движение. За словами Солотвинського селищного голови, у відновленні роботи цих шахт зацікавлені навіть у Європейському Союзі. Одночасно хочу сказати, що треба ще набагато-багато більше грошей для вирішення всіх проблем і питань по даному підприємству. І крім того, Європейський Союз вже проводить другий міжнародний грант по Солотвинському солеруднику задля вивчення даної ситуації і виробки тих ліній і програми для уникнення такої ситуації на майбутнє як в Солотні, так і на території Закарпатської області. Кошти на коригування проєкту «Ліквідація та екологічна реабілітація території впливу гірничих робіт» ДП «Солотвинський солерудник» були виділені за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Вчора в селі Розівка Ужгородського району сталася стрілянина. Напад скоїли на чоловіка, який займається пасажирськими перевезеннями. Про причини конфлікту та чи затримали зловмисника, знає Ірина Ковальчук. Повідомлення про стрілянину у селі Розівка, що на Ужгородщині, надійшло до поліції зранку 15 квітня. Водій Volkswagen кілька разів стріляв по мікроавтобусу жителя Чернівецької області, який займається пасажирськими перевезеннями. Постраждалий розповів, що в селі Соломоново йому погрожував чоловік і вимагав гроші за кожного пасажира. Після відмови вимагач разом зі своїм спільником наздогнали мікроавтобус та обстріляли його. Було встановлено, що постріли здійснювалися з травматичної зброї. Оперативники затримали стрілка. Наразі його поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Щодо нього розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про вимагання. Стрілку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Варто додати, 16 квітня поліція повідомила про підозру фігуранту, який 17 березня з марки авто Volkswagen Passat обстріляв з вогнепальної зброї машину Мукачівця та поранив його. Поліціянти з'ясували, що між водіями виник конфлікт на дорозі, злочинець перешкоджав руху автомобіля потерпілого, примусив його зупинитись, після чого здійснив декілька пострілів та зник з місця події. Наразі нами вже є встановлено, хто причетний до цих подій, тобто хто саме здійснював постріли. Постріли були здійснені з вогнепальної зброї. Це був Мукачівець. Наразі йому вже повідомлено про підозру, йому інкримінують дві статті, інкримінують незаконне поводження зі зброєю, також замах на умисне вбивство. Найближчим часом буде в суді розгляд клопотання щодо запобіжного заходу підозрюваному. Сторона обвинувачення клопоче про тримання під вартою без можливості внесення застави. Досудове розслідування триває, максимальне покарання, яке загрожує злочинцю, позбавлення волі строком до 15 років.
Кабінет міністрів України підтримав закриття ще 10 пунктів пропуску автомобільного сполучення на кордоні України для того, щоб підвищити рівень безпеки на час проведення карантинних заходів. За відповідне рішення проголосували під час чергового засідання уряду. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зазначив, що пункти пропуску будуть закриті на кордоні з Молдовою, Польщею та Румунією. Є серед них і один на Закарпатті, йдеться про КПП «Солотвино». Наразі на державному кордоні України 125 тимчасово закритих пунктів пропуску, 105 діючих, в тому числі 18 для автомобільного сполучення. На Свалявщині на пасхальні вихідні запроваджують обмеження пересування громадян. Такі заходи спрямовані на недопущення поширення коронавірусної інфекції. Про це заявив голова Свалявської РДА Роман Тарабій. Шановні жителі Свалявщини, станом на 18 годину 15 квітня 2020 року на території району не зафіксовано жодного випадку захворювання на COVID-19. Дякую вам за свідомість та порозуміння. Отже, наші дії і рішення правильні. Разом з тим, для недопущення поширення інфекції і в подальшому в нашому районі, комісією ТЕБ та НС при Свалявській районній державній адміністрації було прийнято рішення щодо обмеження пересування громадян у вихідні та святкові дні. Це, зокрема, означає, що з 13 години 18 квітня 2020 року по 6 годину ранку 21 квітня 2020 року пересування громадян на території Свалявського району обмежено. Місцевим жителям повідомили, що освятити Пасхи можна буде за місцем проживання. Відповідний алгоритм дій, зі слів голови РДА, ухвалений з представниками усіх конфесій. За кілька днів Великдень. Проте цього року під час карантину більшість очільників церков та представників влади закликають людей не йти до храмів, а освятити Пасху вдома. Також наполягають утриматися від традицій відвідування родичів, знайомих чи прийому гостей. Чи дослухаються ужгородці до порад та як планують святкувати, дізнавались наші журналісти. У новому форматі відзначатимуть Великдень цього року ужгородці. Принаймні всі опитані містяни запевнили, що не планують йти до храмів на службу та освячення пасхальних кошиків. Вдома. Не будете йти в церкву? Ні. Як сказав, виступали там священники. Буду у священному по крупину ноти. Буде, як кажуть, священник правити службу по телевізору і сама покроплю свяченою водичкою та й все. Вдома корзинка, пасха, яйця. Помолитися, посвятити самому собі звичайною водою та сісти, посидіти, попити водички, чаю. Просто традиційно, зачем там, раз таке положення, то зачем йти куди-то, розносити заразу, так сказати. Так що дома. Взагалі-то я взагалі не хожу в церкву, муж хоч, вважаю так, що можна обійтись. Зачем лишні жертви? Дома жінку в хаті. А як святити будете? Ми не святимо Пасху. Пасха Ісус Христос закладений за нас. Ви знаєте, в Біблії написано. У нас церква євангельських християн-баптистів біля озера. Ми не йдемо. А служба йде по вайберу, кого є. Подивлюся вечором службу і після того, як будуть освячувати в церкві там ці кошик, будуть чи пасочки, хто там, не знаю, скільки буде кошиків. І я так собі свяченою водичкою посвячу і все. Міст великоднього кошика та святковий стіл в колі родини залишається незмінним атрибутом великодніх свят. Кулічі спіку, як обичне, застолье. Стандартно, м'ясне, рулетки, шолдер, голубці, бульйон, тісточко смачненьке. Пасха, все остальне, шолдер, ковбаска, яїчка крашенки. Класично по-закарпатськи. Шовдер, ковбаска, м'ясо там, таке, голубці, бульйон, салатики і все скромно. От від гостей не всі готові відмовитись, кажуть, хоч найближчу рідню, а таки запросять чи відвідають самі. На жаль, ні, цей рік такий у нас вийшовся з карантином. Я думаю, все буде добре. До гостей не чекаємо, в гості теж не плануємо. В гості, думаю, що ні, хіба що до дітей, або діти до нас, ото рядочком. Діти вже великі, внуки, тут кесує, вони теж сидять вдома. Так я думаю, що кожен піде до мами, до батьків, і правда. Ні, ніхто не прийде і ходити не буде. Ні, ми будемо вдома. Вдома, в кругу сім'ї.
І гостей не чекаємо? Ні, не чекаємо. Карантин не можна. Ніхто не буде, бо ну, зараз один до другого ніхто не ходить. Маю і дітей, і внуків, ну, але будемо самі. Там діти малі, звісно, я не хочу, щоб десь щось то таке. Різковане діло, краще не треба. Краще самі собі вдома кожен. Нагадаємо, в умовах карантину Великдень святкувати слід, дотримуючись правил. У храмах перебувати одночасно не більше 10 особам з урахуванням дистанції. Всі повинні бути в масках або респіраторах. Вірянам рекомендується відмовитися від відвідування церков, замість цього подивитись богослужіння онлайн або по телевізору. Крім того, паски обіцяють освячувати прямо в пекарнях, а в невеликих населених пунктах можна виставляти великодні кошики за межі двору, де їх освятить місцевий священик. В Мукачеві на 4 місяці планують звільнити бізнес від оплати сервітуту за тераси. Відповідний проєкт рішення буде розглянуто на найближчому черговому засіданні Мукачевської міської ради. На офіційній сторінці міськради у Фейсбуці йдеться про те, що управлінням комунальної власності та архітектури Мукачевської міської ради розроблено проєкт рішення про звільнення з 1 травня до 31 серпня 2020 року від сплати за договорами сервітутного землекористування для розміщення тимчасових споруд, тераси, фізичних та юридичних осіб, діяльність яких тимчасово призупинена у зв'язку з дією карантину. А далі про ще одну подію, яку я та мої колеги не могли не задати у вечірньому випуску програми «Час» 16 квітня. Питання децентралізації міжнародних грантів для вищої освіти, кримінальна відповідальність за пошкодження телекомунікаційних мереж. 16 квітня на позачерговому засіданні Верховна Рада ухвалила низку важливих для суспільства законів. Україна отримає грант на 10 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку для покращення енергоефективності вишів та розвиток інших програм у сфері вищої освіти. Парламентарі зробили крок для покращення ефективності роботи Верховної Ради. Відтепер роботу ВРУ не можна буде заблокувати непомірною кількістю поправок до законопроєктів. Ухвалений і законопроєкт, що дозволить визначати межі територіальних громад та формувати райони на основі затверджених Кабінетом міністрів України перспективних планів. Це важливо для завершення децентралізації. Ухвалили сьогодні і кримінальну відповідальність за пошкодження телекомунікаційних мереж. Нагадаємо, їх пошкодження ставить під загрозу роботу транспорту, промислових об'єктів, державних оперативних служб та, як наслідок, спричиняє загрозу громадському порядку та життю громадян. Участь у роботі Верховної Ради та голосуваннях взяли і народні депутати від Закарпаття – Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Владислав Поляк. Верховна Рада України цими днями остаточно схвалила законопроєкт про єдиний рахунок для сплати податків. Сьогодні його підписав Володимир Зеленський. Закон передбачає створення єдиного рахунку сплати податків та його синхронізацію з електронним кабінетом платника податків. Він покликаний вирішити проблему переплати підприємцями податків, коли на одному рахунку переплата, на іншому – недоплата, а підприємця однаково штрафують. Кабінет міністрів схвалив постанову про електронні паспорти у додатку «Дія». Відтепер паспорти у смартфоні офіційно є цифровими аналогами паперових документів. Зараз понад 17 тисяч українців їх тестують, а вже зовсім скоро електронні паспорти будуть доступні кожному у мобільному застосунку «Дія». Паспорт у смартфоні дозволить не носити з собою ID-картки та витяги з неї. У міністерстві кажуть, що якщо у вас немає ID-картки, можна завантажити в «Дію» закордонний біометричний паспорт, він так само посвідчуватиме вашу особу і надаватиме такі ж права і можливості, як і паперовий, що діє всередині країни. За інформацією Мінцифри, е-паспорти можна буде використовувати для посвідчення особи, якщо вас зупинить поліція, також на пошті під час отримання посилок, листів та під час придбання алкоголю чи тютюну для підтвердження досягнення повноліття. По завершенні карантину е-паспорти також будуть корисними під час поїздок залізничним або повітряним транспортом, під час медичного обслуговування та банківських операцій, під час отримання адміністративних послуг. Додамо, що наразі мобільним додатком «Дія» користуються понад 2 мільйони українців. В Мукачеві з'явиться пам'ятник захисникам вітчизни. Згідно з оприлюдненою міськрадою інформацією, розмістять його в парку на вулиці Духновича. Проєктом передбачено влаштування покриття доріжок та площадки під монументом плиткою ФЕМ, влаштування газону навколо монументу, влаштування освітлення монументу та зовнішнього освітлення, монтаж лавок та урн для сміття. Обійдеться це в 1 398 000 гривень.
На вулиці Анкудінова в Ужгороді тривають капітальні ремонтні роботи. Проект масштабний, кажуть в мерії. Не тільки асфальтують, а й розширюють дорогу, замінюють бордюри. Крім того, тут повністю замінять зливоприймальну систему та каналізаційні решітки, викладуть плиткою тротуари. Кошторис робіт – 11 мільйонів 300 тисяч гривень. Міський голова Богдан Андріїв сподівається, що ремонт на Анкудінова ще й значно розвантажить вулицю від постійних заторів. У 2018 році ми завершили капітальний ремонт площі Кирпи. У 2019 році ми продовжили капітальний ремонт вулиці Станційної. І зараз ми продовжуємо цей рух далі в сторону з вулиці Шумної, яку ми також завершили ще у 2018 році. І фактично це буде як кільце, таке серединне в нашому місті. Коли йдеться про рослини Ужгорода, першими на думку спадають сакури. Проте останніми роками місто вражає новими флористичними поповненнями, як, до прикладу, тюльпанами. Традиція їх висаджувати до міста над Ужем перейшла ще з радянських часів. На ті роки їх було близько 50-60 тисяч. Місто тюльпанів. Вже зовсім скоро Ужгород претендуватиме на таку назву. Зараз цих ніжних квітів тут висаджено майже 30 тисяч. До того ж, різних видів – з десяток кольорів. Від білих до темно-фіолетових, від червоних до жовтих та рожевих. З радянських часів тюльпани були чи не найулюбленішими квітами ужгородців. Тоді в обласному центрі щороку їх росло майже 60 тисяч. Відновлювати насадження тюльпанів в Ужгороді почали 3 роки тому. Відтоді, запевняють комунальники, щороку в місті їх більшає. Ми поступово кожен рік збільшуємо, висаджуємо тюльпанів. Чи види по кольорам є дуже багато. Білі, жовті, фіолетові, червоні, піоновидні. Тут на площі Народній приблизно десь до 6 тисяч, 5700, 5800. Ще саме велика клумба у нас на перекресті вулиці Перемоги Логоцького. Усі цибулини голландських сортів. Вони небагаторічні, переважно квітнуть 1-2 сезони. Найвражаючі тюльпанові клумби на площах Народній та Поштовій, вулиці Капушанській та неподалік залізничного вокзалу. Тут цих чарівних квіточок найбільше. Працюю на Укрпошті, дуже гарно з віконця все бачити, так що ми дуже раді. Ну, я дивуюся з нашого народу, тому що, в принципі, нищили. Мені подобається. Трошки радісно на душі. Тюльпани розцвітають за плюсової температури. Вночі витримують навіть незначний мороз. Зараз квітнуть вже близько тижня. Щороку прекрасні тюльпани своїм виглядом приваблюють тисячі туристів. Нині ними милуються ужгородці. Величезне прохання до жителів нашого міста, щоб не виривали, не зрізали ці красиві квіти. Я думаю, що вони десь тижнів три будуть милувати око наших мешканців. Жаль, туристів в цьому році у нас не буде, але ми це зможемо показати з допомогою наших репортажів. Цвіт тюльпанів короткочасний, через кілька тижнів квіти вже будуть опадати. Та замість них, кажуть комунальники, на міських клумбах заворожуватимуть погляди літньо-осінні – чорнобривці, сальвія, гербери та канни. Вже цього тижня віряни східного обряду відзначатимуть Великдень. Пасха – неодмінний атрибут цього свята, за випікання якого візьмуться українські господині. Наші журналісти на одному з підприємств також мали змогу долучитися до процесу створення великодньої випічки. Тож далі більше. Великдень у жодній родині не відбувається без Пасхи. І сьогодні ми з вами займемося також цим процесом. До речі, випікання пасочки складається із 7 етапів, тож розпочнемо із першого. Найважливіше – правильно підібрати інгредієнти. Тут варто звернути увагу на якість та пропорції. У нас починається процес із підбору інгредієнтів, тобто муки, щоб обов'язково була високого сорту, якісна. До муки додаємо високоякісні дріжджі, цукор, сіль, яйця. І не забуваємо про масло. Потім ми це все замішуємо, спеціально в нас є обладнання машина для замішування тіста у мішальці. Після цього даємо йому, щоб воно трохи підійшло. Обов'язково даємо тісту відпочити. Залишаємо, щоб воно підійшло. Після того, як воно нам трохи підійшло, ми його фасуємо у форми. Здаємо на повторне розстоювання. Ось в такий апарат розстойку ставлять пасочку на 30 хвилин, щоб вона настоялася, власне, перед випіканням. Звичайно, найбільш творчим процесом є створення декору для пасочки.
Після цього змащуємо паску яйцем і ставимо випікати. Випікаємо паску ми при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Поки наша пасочка випікається, нагадаємо, із кількох етапів складається її приготування. Перший етап іде підбір інгредієнтів, підготовка їх. Другий етап іде замішування тіста. Третій етап у нас іде, тісто відпочиває на розстоюванні. Потім ми її гарно формуємо у формі. Після цього ставимо знову на розстоювання в розстойки. Тоді гарне оздоблення, фігурне оздоблення. Дівчата плетуть, виплітають різні косички, квіточки, цяшки. І після цього вона вже змащується в нас яйцем і випікається у печі. І ось такі надзвичайно пухкі, надзвичайно запашні пасочки вже готові до великоднього кошика. Сьогодні кожна газдиня має власний перевірений рецепт великодньої паски, а хтось просто йде до магазину і купує вже готову великодню здобу. Як би там не було, варто хоча б раз у житті спробувати спекти паску за давніми звичаями. Ану ж вдасться. П'ятниця принесе нові події, тож якими вони будуть, дивіться далі. В біді не залишили, допомога потребуючим. Сезон стартував, цвітіння сакур. На сьогодні це все. Нагадуємо, що ми є в соцмережах. У нас ви можете знайти більше новин. Наразі я з вами прощаюся. Залишайтесь з МСТУДІО.